Ну, ось наприкінці години говоритимемо про одну з найважливіших окрас столиці – про водограї. Які вже працюють, а у яких сезон іще попереду, знає Світлана Козловська, керівник комунального підприємства «Київводфонд». Отже, хочете походити босоніж по каскадному фонтану на Майдані Незалежності, ми знаємо, коли це можна буде зробити. Доброго та бадьорого раночку всім, хто прокидається сьогодні і взагалі повсякчас разом з нами, разом з командою «Ранку по-київськи». Дякуємо, ви знаєте, що зробили правильний вибір. Ми продовжуємо невпинно рухатися нашим, як завжди, позитивним ефіром і далі розкажемо вам про ображеного техасця, який помстився державі, заплативши штраф двома відрами грошей по одному центу. Отже, Бред Сандерс отримав штраф у розмірі $79.90 за порушення швидкісного режиму. Американець визнав таке рішення несправедливим і спробував оскаржити його у суді. Однак його спроби привели лише до збільшення суми штрафу. В кінцевому підсумку суд зобов'язав мешканця Техасу виплатити $212, включаючи судові витрати. Тоді Сандерс вирішив зробити цей процес якомога більш незручним для влади. Він розміняв $220 на 22 тисячі монет по одному центу, помістивши їх в два відра з написом «Плата здирникам». Потім він відправився в будівлю міського суду і виливав вміст відер на прилаву каси для сплати штрафів. Влада підтвердила, що перерахували монети за 3 години за допомогою спеціальних машин. З'ясувалося, що Сандерс навіть переплатив майже $8. Ми ж бажаємо вам правила не порушувати, а відтак не платити жодних штрафів і, звісно, щодня дивитися «Ранок по-київськи». На ефір продовжимо добіркою свіжої та актуальної інформації. Президент затвердив стратегічний оборонний бюлетень України. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Бюлетень є документом оборонного планування. Він визначає основні напрямки воєнної політики України та розвитку сил оборони до кінця 2020 року. Документ також визначає, як досягнути цілей оборонної реформи, зокрема, збільшити спроможності сил оборони. Передбачає активну участь у реалізації спільної безпекової та оборонної політики Європейського Союзу, активне співробітництво з НАТО, щоб отримати членство в Організації Північно-Атлантичного договору. Документ передбачає впровадження принципів, якими керуються держави-члени НАТО. У Києві пройде конференція до 75-річчя трагедії у Бабиному Яру. Про це повідомляють організатори, громадські активісти. Участь у заході можуть взяти 16 осіб. 8 німців та 8 українців віком від 18 до 29 років. Вони обмінюватимуться знаннями про німецько-українське минуле, відвідають історико-меморіальний заповідник Бабин Яр та зустрінуться із колишніми в'язнями концтаборів. Конференція проходитиме з 26 вересня по 1 жовтня. Однак заявку на участь потрібно подати до 20 червня. Українським прикордонникам підвищили зарплату. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян. За його словами, Держприкордонслужба отримала фінансування для виплати гідного грошового утримання для особового складу. Олег Слободян також зазначив, що відповідно до обіцянки президента України, відтепер контрактник отримуватиме щонайменше 7 тисяч гривень, молодші офіцери – біля 9,5 тисяч гривень. Речник зауважив, що для патріотичного налаштованої молоді – це гарна перспектива продовжити службу у відомстві. Із 1 вересня учні початкової школи вчитимуться за розвантаженими та оновленими програмами. Про це повідомила міністр освіти і науки України Лілія Гриневич у ефірі одного з телеканалів. Вона зазначила, що необхідно подолати драматичну втрату інтересу дітей до навчання. За її словами, також із 1 вересня учням молодшої школи дозволять писати олівцем. Адже, на думку психологів, закреслювання погано впливає на психоемоційний стан малечі, або вони взагалі бояться помилки. Житлово-комунальні проблеми Святошинського району обговорять під час прямої лінії. Про це повідомляє прес-служба КМДА. Участь у прямій лінії контактного центру міста Києва візьме перший заступник голови Святошинської райдержадміністрації Сергій Пилипчук. Відтак сьогодні з 12 до 13 можна буде обговорити стан ліфтового господарства, питання освітлення, водопостачання та благоустрою.
У Києві відкрили виставку «До дня журналіста». Про це повідомляє прес-служба КМДА. В арт-вестибюлі станції «Золоті ворота» відкрили експозицію, присвячену 4-му міжнародному конкурсу «Стоп цензура». Громадяни за вільні країни. На конкурс приймалися роботи, тематично пов'язані із захистом свободи слова, доступу до публічної інформації, протидії цензурі, а також присвячені спеціальній темі року – корупція. Це. Усього надійшло близько 500 робіт. Виставка триватиме до 26 червня. Ранок по-київськи завжди тримає вас у курсі важливих подій не лише столиці, а й нашої країни. Відтак, не оминаємо можливості щодня дізнаватися про те, як минула ніч на сході нашої держави. Тож зараз маємо нагоду почути інформацію щодо останніх подій у зоні бойових дій, адже з нами на прямому зв'язку телефоном речник штабу АТО Сергій Жмурко. Пане Сергію, вітаємо вас, доброго ранку. Доброго ранку. Власне, розкажіть, будь ласка, як минула ця ніч на сході нашої держави, наскільки активними були обстріли і які саме позиції обстрілювалися і з якої зброї? За минулу добу бойовики 32 рази відкривали вогонь по позиціям Збройних сил України. На Донецькому напрямку 14 разів обстрілювали опорні пункти в районі Авдіївки, Шахти, Бутівка, Опитно, з усіх видів стрілецького озброєння. А згодом до обстрілу долучили міномети калібру 82 мм. Поблизу Майорського, Зайцево, Луганського вогонь вівся з гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Близько 22 години до півночі розпочався обстріл, провокативний обстріл стрілецької зброї, озброєння бойової машини піхоти, а також використавши 120-мм міномети, терористи випустили 40 мін по позиціям поблизу Майорська, а також напрямку контрольного пункту Майорськ. І там же активно діяв снайпер. На Маріупольському напрямку опорні пункти в районі Мар'їнки, Красногорівки, Новотроїцького, Широкіно та Кірова були обстріляні стрілецькою зброєю, гранатометів, а також мінометів 82-го калібру. Протягом доби з настанням сутінок активно почали діяти диверсійно-розвідувальні групи ворога. Були помічені на деяких ділянках по лінії зіткнення, але українські бійці дали їм гідну відсіч, і ворог від своїх намірів відмовився. А ніч, що розпочалась, чи продовжилися обстріли і вночі, з початком доби, і станом на 7 годину 30 хвилин зафіксовано вже 8 обстрілів позицій Збройних сил України. З них один тільки обстріл позицій поблизу Широкіно зі стрілецької зброї, а решта 7 обстрілів з використанням мінометів, а також важких мінометів, а шахт позиції наших захисників на шахті Бутівка були обстріляні зі 122-мм самохідної артилерійської установки. Окремо хотілося запитати за таку інформацію, що часто з'являється в інтернеті, буцімто про переміщення або ж накопичення зброї і важкого озброєння ворогом. Зокрема, ось напередодні теж була інформація про те, що нібито у ворога з'явилися додаткові зразки ствольної артилерії. І яка у вас інформація є щодо переміщення і чи відбувається ось власне такі пересування або ж дійсно накопичення? Так, по даним розвідки, по оперативним даним, постійно на територію України на ділянках державного кордону, що не контролюється Державною прикордонною службою Збройними силами України, прибувають і колони з технікою, а ешелони з технікою, боєприпаси для підсилення угрупування російського терористичного угрупування, а також здійснюються маневри та передислокація нашого противника, накопичується на деяких напрямках для нанесення вогневих ударів по позиціям Збройних сил України. Ми зараз бачимо, що якщо раніше найважча ситуація була на Донецькому напрямку, то зараз по кількості обстрілів ми можемо констатувати той факт, що більше обстрілів здійснюється на Маріупольському напрямку. Хоча якщо врахувати кількість обстрілів, то більше на Маріупольському напрямку, але якщо взяти ті озброєння, які використовує ворог на Донецькому напрямку, то більш потужні обстріли здійснюються на Донецькому напрямку, а на Донецькому напрямку це в районі Донецького аеропорту ведеться вогонь по наших позиціях поблизу Авдіївки, там на промзоні Авдіївка, Шахта Бутівка та інші пункти поблизу, в тому числі Опитно, Піски,
і так далі. Пане Сергію, дякуємо вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. Я ж нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією був речник штабу АТО Сергій Жмурко, котрий розповів про те, як минула ніч на сході нашої держави. У столиці продовжується ремонт вулично-дорожньої мережі. Напередодні на проспекті Перемоги тривали підготовчі роботи та фрезерування дорожнього покриття. Сьогодні ж відбудеться влаштування нижнього шару асфальтобетонного покриття. І більш детально про це нам вже готовий розповісти наш журналіст Андрій Нєшин. Андрію, доброго ранку. Отже, розповідає, яка ж наразі ситуація із рухом на проспекті Перемоги. Ну, з огляду на те, що можемо бачити ми з Владом, то поки рух нормальний, вільно їдуть машини там у своїх справах. Вітаю, студія. Доброго ранку, кияни. Наразі я перебуваю на проспекті Перемоги, саме біля виходу метро Берестейське. І, як Мася вже сказала, рух вільний, але це так здається, що він вільний, тому що перекрито 4 смуги у бік центру, працює тільки 2. Тобто 2 в центр і 2 з центру працюють. От ми бачимо, ну, якби за моєю спиною працюють 2 тільки смуги в центр і 2 з центру. Перекрито 4 смуги. От ми стоїмо, бачимо, 4 смуги перекриті. Тут зробили, як ви вже сказали, фрезерування. Зняли шар асфальту і положили перший шар нового асфальту. І от комунальники стверджують, що вони за кілька днів обкладуть ще 2 шари. А більш детально про це нам розкаже Богдан Мусорівський, який є виконавцем цієї організації. Доброго ранку. На даній ділянці вже влаштовано один нижній шар. Зараз ведуться підготовчі роботи. І за декілька днів буде влаштовано ще один нижній шар асфальтобетонного покриття. На даній ділянці обмежено рух транспорту до 4 смуг руху. Як наразі говорилося, 2 працюють в центрі, 2 з центру міста на виїзд. Скажіть, будь ласка, наскільки цей новий асфальт буде довговічним? Ось, зокрема, в нашій студії неодноразово бував і Олександр Гусєлєв, і він зазначав, що коли проводиться капітальний ремонт доріг, то як мінімум 5 років без, скажімо, якихось таких профілактичних заходів асфальт буде лежати і без проблем можна буде користуватися дорогами. Як щодо дороги на асфальту на проспекті Перемоги? Тут теж буде 5 років без всякої експлуатації і ремонту. Скільки, ось Андрій зазначив, що кілька днів будуть тривати ремонтні роботи, якщо конкретніше, хоча б приблизно сказати? Не можу вам сказати. Ну, будемо сподіватися, що якомога швидше вони завершаться. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був наш журналіст Андрій Нєшин, котрий розповів про проведення робіт з облаштування нижнього шару асфальтобетонного покриття на проспекті Перемоги. Незалежні по натурі, індивідуалісти за характером, оригінали за розумом. Вони не матеріалісти, але частіше, ніж інші, користуються багатством і матеріальними благами. Вони – це близнюки, народжені 7 червня. Не намагаючись особливо робити гроші, мають їх завдяки своєму розуму і винахідливості. Можуть стати відомими письменниками, поетами, художниками, вченими. Йдуть власними шляхами у всіх справах, замість продовження справ і підприємств, які дісталися їм у спадок. Зазвичай зазнають багато змін у житті. Їх приваблює час та зміна обстановки, місця роботи і проживання. Вони непосидючі і філантропи, присвячують себе без залишку суспільним справам і благодійності. Гуманні усьому і володіють чудовою інтуїцією. Серед відомих особистостей, народжених цього дня, французький художник, один з основних представників постімпресіонізму Поль Гоген, шотландський архітектор і дизайнер Чарльз Макінтош, український дисидент Іван Кандиба, тенісистка та фотомодель Анна Курнікова. Про те, що пророкують зорі нинішнім іменинникам, не лише їм, розкажемо за мить у нашому, як завжди, позитивному гороскопі.